Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Козацькому роду нема переводу, а козаки завжди знають, як показати себе з кращого боку. Тож, в День козацтва, в День захисника України, ми запросили до нашої студії таких гостей, які зможуть розповісти нам усе про козацькі бойові мистецтва, про те, що відбувається у нашому місті з цією справою, взагалі, як вона розвивається. Це Геннадій Поляков, керівник школи «Спас Штурм», президент обласної федерації козацького бойового мистецтва «Спас», і Владислав Прокопенко, тренер школи «Спас Штурм». Дуже рада бачити вас сьогодні у нашій студії. Дякую. І справді такі бойові мистецтва дуже цікаві. Їх було відроджено 10 років тому. Ми знаємо, що з'явилися федерації. От зараз це вже ви представники обласної федерації. І ми можемо говорити вже про те, що ось воно так сталося, що українські бойові мистецтва, вони почали відроджуватись. Що відбувається зараз в цьому напрямку? Чи можна сказати, що це тільки початок, бо лише небагато років, а хочеться, щоб це було протягом, там, не знаю, століть, наприклад? Насправді, бойові мистецтва України, козацькі бойові мистецтва, вони ніде не зникали, вони існували ще за часів козаччини, але вони зберігались в родах, вони плекались якимись, передавались з роду в рід, передавались від діда до онука. І зараз вони просто вийшли на новий рівень розвитку, враховуючи сучасні тенденції. Були створені українські види спорту на базі національних бойових мистецтв. І цей процес, він активно розвивався, відроджувався ще з 90-х років. Але ми пишаємось тим, що на сьогодні в Україні визнані офіційно як види спорту українські бойові мистецтва. Більше того, ми створили такий прецедент, коли за ініціативи Всеукраїнської федерації «Спас» за підтримки Верховної Ради України було прийнято рішення про внесення змін до Закону України про фізичну культуру та спорт. І зараз на рівні з олімпійськими та неолімпійськими видами спорту існують національні види спорту, до яких входять і національні бойові мистецтва, і, в принципі, національні види фізичної культури та фізичного виховання. Тобто можна сказати про те, що зараз вже офіційно все затверджено і можна діяти так, як хотілося б розвиватися, я маю на увазі. Так? Це створювати школи, створювати федерації, це організовувати змагання. Ось це, мабуть, те, що повинно було бути вже давно, але ось лише 10 років пройшло. Так, наша федерація існує вже більше 10 років. Школі «Спас Штурм» виповнилось 20 років. Тому ми займаємось козацьким бойовим мистецтвом «Спас» вже доволі давно, і проводили змагання, були переможці, але не було системи спорту, тобто присвоєння спортивних розрядів, класифікації і так далі. Зараз все це є, змагання починаються, тобто повністю сітка змагань, починаючи від регіональних, закінчуючи чемпіонатами України, кубками України. Ми навіть спромоглись в 2012 році провести саме в Дніпрі чемпіонат світу з українського рукопашу «Спас». Були представники 8 країн. Зрозуміло, що вони не займались бойовим мистецтвом «Спас», але представники інших країн приїхали в Україну і змагались за правилами українського виду спорту. Це дуже цікаво. Насправді, ось я хотіла, Владислав, вас запитати. От ви тренер, так? І ви з 6 років козак, можна сказати, так? Так. Займаєтеся в школі. І ви знаєте, що потрібно мати козакові для того, щоб стати переможцем. Навіть спортсмен-козак, який він повинен бути? Насамперед, я ж сам пройшов всю цю школу, знаєте, з дитинства. Тобто, я прийшов маленьким, почав там зі звичайних тренувань, і вже потім їздили з хлопцями на змагання, да, нас возили в різні міста України, да. Тобто це можна, знаєте, так сказати, ми як екскурсія у нас була, тобто ми подивились нашу Україну, зрозуміло, що не всю, але їздили в інші міста. В першу чергу твої перемоги залежать від того, як ти працюєш на тренуваннях. Тобто, як ти працюєш на тренуваннях, і цей психологічний твій настрій, це теж дуже важливо, тому що було в нас, та й в мене було таке, що я тренувався, весь мокрий виходив все з тренування. Все знаєш, так, все розумієш. Все ти розумієш, в тебе все виходить, але
тобі чогось не вистачає. І коли я був маленький, і зараз в мене є учні, да, і от я бачу, що от він старанний, він працює максимально сильно, але от йому, мені, да, ну, чогось не вистачало. І, ну, і є період, в мене був такий період, коли я, в принципі, ну, не міг перемогти. Тобто я там приїжджав другий, третій, або взагалі там призові місця не отримав, а потім отак от це якось... Це стимул який, коли ти так, перший, звичайно, то вже стимулу немає, а другий то є. Так, звичайно. Просто смисл в тому, що тут головне, знаєте, от не отримати от в цих поразках те, що, ну все, я не хочу. В мене не виходить, я не хочу. І отут от виховується характер. Тобто мені треба щось робити, і я повинен дійти до, ну, йти до кінця, до перемоги. І, ну, і бували такі, да, випадки, що діти просто не можуть в цих поразках знайти себе і переставали ходити на тренування. Ну, насправді, треба їх так, мабуть, виховувати і налагоджувати так систему, мабуть, щоб діти, навіть якщо вони отримують поразку, ну, то ж не страшно, то ж спортсмен, так, він повинен йти далі і обов'язково до того періоду, поки він переможе, коли він вже себе переможе. Ото, мабуть, найбільше, що він може зробити для себе і для усієї тієї справи, якою він займається. Тут багато залежить ще від тренера, тому що, ну, зрозуміло, спорт спортом, але не завжди вистачає чисто фізичного навантаження. Багато треба спілкувань. Ну, просто я там по собі, да, пам'ятаю, ми після змагань постійно спілкувалися і всією групою, і наодинці з тренером, да, і це, ну, це реально дуже допомагає, тому що тобі потрібна оця підтримка. Тому що батьки, зрозуміло, ну, батьки не зовсім розуміються на спорті, зрозуміло, і на всьому цьому. Тому що, ну, я, наприклад, я завжди просив маму не приїжджати на змагання. Я один раз побачив, як вона... Так могла підтримати маму. Вона підтримує, але я, от, ну, це, знову ж таки, по-різному. Ну, для кожного по-своєму. І мені, наприклад, я бачив, як вона переживала, і я сказав, і я, б'ючись на килимі, переживав за неї, і сказав, будь ласка, більше не переїжджай, я буду сам, переживай, будь ласка, вдома. І от а вона... що, козаки насправді отак, вони можуть себе, ну не знаю, конкурувати з іншими видами спортивних мистецтв, бойових. Ну от візьмемо, наприклад, там, чи карате, чи там те, що зараз часто у нас зустрічається, ну там бокс, так? А козаки, колись от такі от бойові мистецтва, як спас, наприклад, він може конкурувати? Чи тут зовсім інше, зовсім різні види, і ви цього не робили. От просто цікаво, як взагалі ви ставитесь до... Дивіться, коли створювалась наша школа, я зрозумів, що, говорячи, що ми школа бойового мистецтва, мистецтва бою, ми повинні були, ну, я так розумів, що мої вихованці повинні бути здатними змагатись за правилами будь-якого виду спортивного єдиноборства. І ми почали брати участь в змаганнях з різних видів. Тобто практично весь спектр бойових мистецтв, які існували в Україні, ми були скрізь, десь перемагали, десь програвали. Але зараз я можу впевнено говорити про те, що український рукопаш «Спас» 100% конкурентно спроможений, тому що серед моїх вихованців є чемпіони світу з кікбоксингу. Це ті хлопці, які займались саме бойовим мистецтвом «Спас». З кемпа карате, з фріфайту. Тобто у нас, ну, більше 30 переможців чемпіонатів, кубків світу та Європи серед вихованців школи «Спас-штурм». От Владислав є переможцем всеукраїнських змагань з кікбоксингу, переможцем змагань зі змішаних бойових мистецтв. Тобто учні брали участь в змаганнях максимально. Мама краще б не бачила. Так. Да, тому що ми насправді, при тому, що можемо похизуватись яскравими показовими виступами, де все красиво, трюки, зброя, але от якщо говорити безпосередньо про бойову практику, то це повноконтактний вид, там, де по-справжньому б'ють руками, ногами, кидають, борються і так далі. Це все, мабуть, було затверджено, ну, я маю на увазі, давно ці традиційні бойові мистецтва були в Україні, звичайно ж, так, а ви їх відшукали, ви їх, можна сказати, що відновили, так, чи додавали ви чогось свого? Ну, ми можемо, знову ж таки, пишатись тим, що Дніпропетровщина внесла такий значний внесок в розвиток саме спортивного напрямку, тому що ми вважались і вважаємось зараз однією з найпотужніших шкіл українських бойових мистецтв саме в спортивному напрямку.
Я особисто брав участь в розробці правил з українського рукопису «Спас». От нова редакція, яка вже була затверджена Міністерством молоді та спорту України. Відповідно, дуже багато того, що відбувається на змаганнях, якби з нашої подачі, прийшло до Всеукраїнської федерації «Спас», прижилось. Ми в Дніпрі проводимо один з найпотужніших турнірів, саме дитячих. Це фестиваль «Дніпровські пороги», в рамках якого проводяться всеукраїнський дитячий турнір з українського рукопашу «Спас». Ну, справді, це дуже потужно для нашої країни, бо якщо є це і є наші традиційні бойові мистецтва, і вони ще й можуть конкурувати, для чого нам інше, так? Ми можемо розвивати своє. Чужому навчайтеся, а свого не цурайтеся. Так, правильно. А скажіть, будь ласка, от, Владиславе, вам важко було в «Спас» освоїти? Чи важче було той кікбоксинг, в якому ви теж непогано розумієтесь? От дуже добре, що ми до цього повернулися, тому що от саме з приводу конкуренції, да, тут знаєте, в чому була важкість? В тому, що український рукопаш «Спас», да, в нас техніка удари руками в тулуб, в голову, ногами, це також тулуб, голова, ноги і боротьба. І ще боротьба в партері, тобто можна, дозволяється виконувати больові, задушливі прийоми. А в кікбоксингу ударна техніка руками і ногами, тобто там боротьби немає. В боксі ударна техніка руками, там ударів ногами і кітків немає. Тобто, мабуть, найважкіше було пристосуватись до правил. Того, що не можна робити. Так, ага. І іноді там, ну, реально було таке, що там в бокс виходиш, а треба тільки руками. І там раз б'єш руками, ні, ну, я розумію, я так просто розповідаючи, да. І ти б'єш руками, і ти розумієш, що хочеться там десь викинути ногу, а потім так раз себе зупиняєш. Тобто це також, це ти виховуєш собі цей характер і розуміння того, що ти робиш. То виходить, що ось те бойове мистецтво «Спас», воно таке органічне, тобто там використовується майже усе? Виходить, ну, практично так? Весь арсенал, який є, і знову ж таки зараз, ну, дуже популярні змішані бойові мистецтва, всі захоплюються, але федерація, яка одна з перших почала розвивати саме змішані бойові мистецтва, там, де присутня ударно-киткова техніка, це була Українська федерація «Спас». Тобто ми були одним із перших. Звісно, що у нас не настільки все жорстко, да, там, чи жорстоко, як в ММА. У нас заборонені удари в положенні лежачі. Тобто ми зберегли той кодекс честі, да, коли там лежачого не б'ють, наприклад. Так. От, у нас заборонені удари в положенні лежачі, у нас заборонені больові та задушливі прийоми в стійці, але от максимально те, що можна робити з бойового, не травмуючи суперника, от все це присутнє в українському рукопиші «Спас». Ну, це дуже добре, що змогли відновити, так, з приводу тих змагань, які відбуваються. От зараз же карантин, так, мабуть, все це призупинилося. Що планується, чи цього року можна буде щось створити? Ну, я маю на увазі організувати хоча б одне з якесь змагання. Враховуючи те, що змагання у нас контактні і дотримання соціальної дистанції неможливо, то от ці всі карантинні обмеження, вони обмежують нашу можливість проводити змагання. Діти дуже сумують, тому що зараз от у нас нове покоління росте хлопців, дівчат, які от тільки почали змагатися, і вони зараз з захопленням, вони чекають кожних змагань, тому що кожне змагання – це певна сходинка, ну, на своєму шляху до самовдосконалення, і от вони дуже сумують, тому що насправді в них змагань давно не було, ну, майже з березня минулого року, так, да, і які зараз перспективи, ніхто не може сказати. За календарним планом 11 листопада у нас Кубок України в Запоріжжі, але чи буде він проведений, чи не буде, але на жаль, ми готуємось, так, але, на жаль, це не від нас залежить. Ну так, онлайн можна готуватися ще, так, дітям? Як вони зараз працюють? Можна, але це зовсім не те, зовсім, на жаль. Звичайно, так. А з приводу одягу, з приводу тих титулів, які отримають потім чемпіони-переможці, от розкажіть трошки, цікаво, як називаються, ну, от всі ці титули, і от діти вже є, ті вихованці, які отримали найвищу нагороду, отримали найбільший титул? Ну, титули у нас, як і в звичайному спорті, тобто у нас майстер спорту, ну, так? Майстер спорту, да, і так, да, і, ну, і вниз там кандидат майстер спорту, розряди, це переможці або призери там чемпіонатів або першостей.
От, і, ну, як я вже казав, у нас є переможці змагань різного гатунку, тому, ну, така плеяда достатньо видатних, можна так сказати, навіть спортсменів, бо наші вихованці є членами збірних команд України з інших видів спорту. Знову ж таки, всі знають про те, що вони займаються бойовим мистецтвом «Спас», але вони представляють Україну на змаганнях з інших видів єдиноборств. Тому, якби, стосовно градації, це. Але для кожного вихованця школи «Спаштурм», ну, для маленького вихованця, який приходить там 3-4 рочки, для нього, напевно, головним титулом є те, що він може себе називати учнем школи. У нас є певний ритуал посвяти, на жаль, знову ж таки, в цьому році. Козака? Учні школи. Учні школи. Да. Вони в костюмах? Їм вручають урочисто шаровари. Шаровари. Це перші в їх житті шаровари, да. І ми намагаємось робити це урочисто так, щоб це запам'яталось. Ну, а в подальшому це, звичайно, що коли людина може гідно себе називати козаком, то, знову ж таки, це, напевно, найважливіший титул, ну, не в спорті, а в житті. Так, Владислава, ну от з приводу зброї, ну, хотілося б поговорити, бо насправді це все, про що ми тільки що сказали, стосується тих єдиноборств, які існують без зброї, так? Тобто це просто можуть бути змагання, так, навики, так, і так далі, і так далі. Але ж козаки, ми знаємо, що вони дуже активно використовували різні види зброї. Чи ви десь теж використовуєте, чи є у вас, можливо, окремі якісь там навчання, чи що там, де діти, чи вже дорослі люди можуть керуватися ось такими навичками козацькими? Так, ми працюємо зі зброєю. Зрозуміло, що у нас, як ми тільки що розмовляли про що, ми так більш ухил у нас на спортивний напрямок. Угу. Але ми дуже багато виступаємо, приймаємо участь в показових виступах. Тобто, так само, да, до Дня козацтва, коли не було карантину, там в минулому році ми їздили, нас запрошували, і ми там в один день, чи там, от якраз у цей козацький тиждень, ми реально їздили там 7-8 виступів в тиждень. Тобто у нас були такі групки. Ну, да? Показові ви маєте. Так, саме показові. Ну, це ж я до цього і веду, тому що показові виступи у нас складаються з елементів ударної техніки, киткової, і так само ми показуємо майстерність зі зброєю. Тобто, володіння саблюкою, володіння, можливо, так, є, так? Володіння шаблею та палицею дерев'яною. Ага. Тобто, це різні крутки, це може бути бій в парі на шаблях саме. Але зрозуміло, що на це уходить менше часу до підготовки, але більше ми приділяємо уваги роботою зі зброєю в наших літніх таборах. Тобто, ага, в нас ми влітку виїжджаємо в табори, так у нас і називається козацький табір «Дніпровський Спас». От. І от там от діти вже більше можуть попрацювати з шаблею, з палицею. Цього року вдалося поїхати? Так, вдалося. Не зовсім так, як планували, але ми спромоглись вивезти дітей. Ми були в Генічеську. Кожного року проводили в лісі, на цей раз ми виїхали на море, але, в принципі, от переважно програму табору ми реалізували. Це що? Це їжа, мабуть, козацька, так? От, як вони відпочивають, як вони готуються взагалі до майбутнього життя дорослого? Стосовно їжі, у нас все цивілізовано, їжа і проживання цивілізоване, тобто вони живуть в комфортабельних, ну, наскільки це можливо, умовах, от, і харчуються в їдальні, але є певні елементи вишколів, коли вони там будують собі житло, ну, повинні побудувати, так, житло, в якому вони повинні переночувати. Тобто ми їх виводимо в ліс, вони там залишаються, вони повинні забезпечити охорону свого житла, забезпечити там комфортне собі перебування, тобто все це робиться власноруч. Ми з ними пробували варити куліш, ну, тобто вони під нашим керівництвом його варили, потім самі варили, самі їли. І от таких, насправді, вишколів дуже багато, основа виживання. Ми були здивовані, що діти там 11-12 років, ну, сучасні діти, не знають, як користуватися сірниками. Тобто, ага, він тримає цей коробок в руках і каже, а що з ним робити, бо... Тоді, ну, обов'язково вони... вишколи повинні бути. Так, тому як розводити багаття, як вижити в лісі, як пересуватися, як надати першу медичну допомогу. Тобто, все це входить до програми наших таборів.
Це дуже добре, настільки розвиває дітей. Ось такими побачили ми сьогодні козаків справжніх. Я дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. І сподіваємось, що цього року все ж вдасться проводити змагання і дітям поїхати у табір, бо це дуже важливо для майбутнього українського здорового покоління. Чекатимемо ще вас у нашій студії, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.